Після перемоги над Німеччиною росіяни вважали, що їм усе дозволено. Тому вони вивезли від переможених майже дві третини виробництва. Від швейних машинок до цілих заводів. Вони це вважали трофеями. Лише за рік після перемоги совєти перевезли до Союзу майже 3 тисячі заводів, 100 електростанцій, сотні тисяч станків та електродвигунів. І згодом в СРСР з'явився начебто свій автопром. Конвейера зійшов новий автомобіль «Москвич 400». Але чомусь він був 100% копією «Кадету», який випускали у міжвоєнний період у Німеччині у філіалі «Опеля». До речі, цей увесь завод був вивезений теж до Росії. Потім був знову новенький ЗІС-110, але на диво він як дві каплі води був схожим на 180-й Пекард. А пам'ятаєте всіма улюблений горбатий запорожець, бо коштував на той час він недорого. Як з'ясувалося, він був змальований з 600-го Фіата. А ЗАЗ-966, який у народі називали мильницею, він також був копією німецької малолітражки. Про випуск цього диво-запорожця розповідали на усіх шпальтах газет та у випусках новин. Новая модель значительно отличается от старой. Мне, как автолюбителю, признаться, эта машина очень и очень нравится. Удобно. И обзор замечательный. Попри такі успіхи радянського автопрому та потужну рекламу, партійна номенклатура не бажала залазити до комфортного салону цього автомобіля, а надавала перевагу моделі «Чайка». Цей ГАЗ-13 був створений під впливом американської фірми Пекард. Всього зійшло з конвеєра понад 3 тисячі автомобілів, бо ж вони були недоступні пересічним громадянам. «Чайки» використовували здебільшого міністри та перші секретарі обком партії. Ці елітні авто також застосовували під час парадів та на офіційних зустрічах. І як не згадати перші електроавтомобілі радянських конструкторів? Це взагалі класика жанру. Наш асинхронний двигатель підвішен тут і питається від акумуляторів. Ілон Маск позаздрив би. Думаю, саме ця модель його надихнула на створення Тесли. Це, звичайно, жарт. Але чомусь після експериментальних моделей радянських електрокарів їхнє виробництво зійшло на нівець. А престижна 21-ша «Волга», популярна у 60-х роках, вона була дуже схожа на американські автівки початку 50-х років. Ця «Волга» тоді вважалася символом розкоші та багатства. Такий собі радянський джип. Наступна модель «Волги» – ГАЗ-24. Легкове авто середнього класу стало гібридом Ford Falcon. Її випускали здебільшого не для продажу, а для автопарків та державних установ. І лише єдину автомарку можна частково вважати непоцупленою – то «Жигулі» ВАЗ-2101, яку у народі ще називали «Копійкою». Цю модель Москва офіційно ліцензіювала в італійського «Фіату». За домовленостями, італійці повністю склали Волжський автомобільний завод у місті Тольятті. Усі інші моделі, удосконалені вже радянськими конструкторами, теж були схожі на італійські фіати. Ось такий він був радянський автопром. Коли частково відкрилися кордони і до Союзу почали потрапляти іноземні автомобілі, радянські водії зрозуміли, що вони досі їздили на фірах. Тому готові були придбати старі 20-річні пошарпані іноземні моделі, аніж радянські нові. Але сьогодні Росія ризикує зовсім залишитися без автомобілів. Ключові автовиробники тікають з країни. А російський ринок без імпортних складових стабільно працювати не зможе. Тож «Волги», «Жигулі» і «Москвичі», можливо, знову повернуться на російське бездоріжжя. Володимир Ніжиловський, Анна Волошин, програма «Очі».